18 лютого. Сьогодні у календарях згадуємо святу мученицю Агафію. Діялось це за імператора Деція в часи переслідування християн. На Сицилії в місті Парномі, Палермо, жила діва-християнка на ім'я Агафія, якій батьки залишили дуже великий спадок. А врода її була така, що в усій околиці годі було знайти красивішої. Хай яким красивим було її тіло, то ще більшою красою сяяла її душа. Свята Агафія своє дівицтво посвятила небесному нареченому, Христу Спасителеві, а сама вже тут на землі провадила ангельське життя. Дорогі в Христі, брати і сестри, ніщо не змогло Агафію відлучити від любові до Бога. Ані погрози, ані намовки. Так само і ми в своєму житті намагаємося звертати увагу на Божу присутність в нашому житті. Власне, на те, щоб зрікатися тих певних якихось вигод, а навіть звичок, які заважають нам любити Бога, а ще більше приставати до Христа, який любить кожну людину і в нас в тому числі.